Чому британські екоактивісти борються зі зміною клімату у метро? Який шашлик коштує 13 мільйонів євро? Та хто захистить землю від астероїдів? Про це та інше у нашому огляді. Третій день поспіль не вщухають екопротести у Лондоні. До поліцейських відділків запроторили майже 300 активістів. Сьогодні протестувальники дісталися лондонської підземки. Двоє з них залізли на потяг із плакатом «Кліматичний надзвичайний стан». Ще один приклеїв руки до вікна. У такий радикальний спосіб мітингувальники намагаються звернути увагу уряду на екологічні проблеми. Кишенькові гроші від держави. У Польщі з 1 липня всі діти та молодь до 18 років матимуть право щомісяця отримувати 500 злотих. Це майже 120 євро. Досі таку допомогу призначали тільки на другу і кожну наступну дитину в родині. Нинішній крок зроблено в рамках урядової програми «Родина 500+», мета якої – поліпшення демографічної та економічної ситуації в країні. Нині пільги від програми зможуть отримати майже 7 мільйонів польських дітей. Поплатилися за барбекю. По 13,5 мільйонів євро штрафу повинні сплатити двоє італійських студентів за те, що спричинили масштабну лісову пожежу біля озера Комо у грудні торік. 22-річні хлопці не загасили багаття біля заміського будинку. Через це вигоріло понад 1000 гектарів лісу і кілька будинків. Гасили полум'я не один день. Студенти ж кажуть, що з них зробили цапів-відбувайлів замість того, аби шукати справжні причини пожежі. Небезпечний улюбленець. В Австралії домашній олень напав на своїх господарів. Чоловік від травм загинув. Жінка в лікарні у критичному стані. 47-річний Пол Макдональд пішов у вольєр годувати оленя, коли той зненацька накинувся на нього. Дружина Пола намагалася йому допомогти, утім, ледь врятувалася сама. Поліція застрілила тварину. Олень прожив у Макдональдів 6 років і раніше агресивно не поводився. Захистити Землю від астероїдів узялися SpaceX і NASA. Для цього вирішили створити космічний апарат під назвою DART, вартістю 61 мільйон доларів. Його запустять у червні 2021 року на борту ракети Falcon 9. Апарат має змінити траєкторію подвійного астероїда, який у жовтні 2022-го підійде до Землі критично близько, всього на кілька мільйонів кілометрів. Робота, який сортує сміття, створили у Масачусетському технологічному інституті у США. Він на дотик розрізняє метал, папір і пластик за допомогою пінцету, обладнаного сенсором. Випробування приладу показали, він правильно розкладає 85% сміття. Тор і Спайдермен спостерігали за волевиявленням на острові Балі. Місцева виборча дільниця запросила супергероїв, аби збільшити явку і розважити людей, які приходять голосувати. Індонезія обирає нового президента і парламент. Голос можуть віддати 192 мільйони людей. Тож це наймасштабніші одноденні вибори у світі. Відчути життя в марсіанських умовах пропонують китайським школярам. В пустелі Гобі побудували симулятор червоної планети. У ньому є житлові приміщення, теплиці, диспетчерська і навіть тренажерні зали. Відвідувачі оглядають усі принади у скафандрах. Тамтешня влада сподівається за наступні 10 років прийняти на базі Марс-1 2 мільйони туристів.